Сьогодні в парку Ліски висаджують сосни, вартість яких понад 40 тисяч гривень. Це гроші комунального підприємства «Миколаївські парки». Додатково оплатили роботу працівників і фрахтавтівки, на які привезли чорнозем та пісок. 20 років парку не облагороджували територію. Підприємство пішло на тендер, і завдяки цьому ті гроші, які ми заробили, ми вирішили нарешті висадити сосни. Люди дуже просили, і ми дуже хотіли, і ми нарешті назбирали. І ось зараз своїми зусиллями вирішили висадити сосни. Сосни закопали у зеленгоспі. Дерева завишки від 2 до 2,5 метрів. Їх викопували спеціально із комом землі. Спочатку сипали глину для того, аби не пропускало вологу. Після глини сипали чорнозем для того, щоб сосни були привезені із чорноземом спеціальним. 70% чорнозему і до 30% зверху звичайного білого піску. Тому що тут такий самий пісок – білий і чорний. Сосна має простояти від 30 до 40 років. Якщо тля, короїд, якщо вони будуть, то ми будемо додавати сюди гербіцид і робити упрось, якщо в цьому буде необхідність. Вони всередині липня і до серпня вони можуть з'являтися в таких місцях, можуть їх трохи під'їдати. Віктор Заболотний живе на Намиві. Часто із сім'єю гуляє у парку Ліски. Говорить, у захваті від акції. Моєму синові 3 роки. Майже щодня ми гуляємо тут, у парку. Та й народився я на Намиві. Сам тут з 5 років бігав. Тому я вважаю, так і повинно бути. Дуже прекрасна акція, так би мовити, саджають, облагороджують, омолоджують. Дякувати Богу, не ламають, а будують. Дай Бог, аби воно стояло і все було добре. Взяти участь у акції запрошували містян, але ніхто не долучився. Співробітники комунального підприємства говорять, згодом продовжать облагороджувати територію парку. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.